вже у випуску новин почали говорити про ситуацію на Запорізькій атомній станції. Зараз у нас буде змога дізнатися найактуальнішу інформацію про те, що там відбувається, від президента «Енергоатому» Петра Котіна. Пане Петре, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Останніми днями ледь не щовечора, щоночі щось прилітає або повз станцію, або на станції від росіян. Сьогодні яка ситуація? Ситуація не змінилася. Фактично, з попереднього четверга ми маємо погіршення ситуації на Запорізькій атомній станції. Перш за все, там розпочалося з того, що вони, я мав на увазі, персонал Росатом передав на станцію спеціальну програму по перепідключенню Запорізької атомної станції до Криму. І першою умовою цієї програми, перед умовою, є фактично важке пошкодження лінії зв'язку Запорізької атомної станції до енергосистеми України. І саме це ми бачимо протягом останніх трьох днів, пошкоджено три лінії за цей період часу. І зараз Запорізька атомна станція, на жаль, працює тільки з видачею в одну лінію. Це небезпечно для самої атомної станції, тому що може статися виключення цієї самої лінії чи пошкодження її через обстріли. І після цього станція перейде в режим, коли вона не має зовнішнього забезпечення електроживлення. У разі, не дай Боже, аварії, вибуху або іншої надзвичайної ситуації на станції, чи ті протиаварійні системи, які в ній є, вони зможуть запобігти найгіршому? Ми сподіваємося, що так. На станції фактично є 20 дизель-генераторів, які на цей випадок будуть охолоджувати всі активні зони реакторів, і також при реакторній басейні витримки. Є питання по сховищу відпрацьованого ядерного палива, які там має 174 контейнери, і там вони стоять просто небо. І, звичайно, оці останні вибухи були в 20 фактично метрах від цих контейнерів. Якщо б вони влучили туди в контейнери, то вже б ми з вами зараз рахували б наслідки радіаційного виходу радіоактивних речовин там з цих контейнерів. Ви говорите про те, що в разі аварії або подальших таких обстрілів станція може фактично, ну, не вимкнутися, але працювати замкнено, так, не передавати електроенергію в енергомережу України. Що це означатиме і для енергомережі, і для станції? Я вам хочу нагадати приклад Фукусими, так, японської станції, що сталося там. Там фактично був землетрус. Після цього землетрусу були пошкоджені всі лінії зв'язку з енергосистемою японською. І після цього цунамі, яке було визвано цим землетрусом, 35 кілометрів від берегової лінії, і це цунамі прийшло через 35 хвилин. Коли перша стадія оця розпиталася, все зовнішнє електроспоживання до станції, включилися дизеля, і станція перейшла на дизеля і на снабження від дизеля і тих насосів, які охолоджували реактори. А коли прийшла волна, вона затопила оці дизелі, і вони всі зупинилися. І після цього, через півтори години, дві години, там розпочалося плавління вже активних зон з виходом радіоактивних речовин в атмосферу і також в ґрунт і в охолоджуючу воду. І оце розпочиналась там таким чином ядерна аварія і радіаційна аварія, звичайно, з наслідками. На Запорізькій станції ми від цієї першої стадії Фукусими вже дуже, дуже близько, тому що там тільки одна лінія. Якщо вона відключиться, станція перейде на дизеля, і після цього все буде залежати від надійності роботи цих дизелей і над достатком того палива, яке там є для дизелей на Запорізькій атомній станції. Чи можуть окупанти вручну вимкнути станцію і потім робити щось далі, перемикати її на Крим або просто, щоб вона стояла вимкненою? Чи такого, в принципі, неможливо? Це можливо, і вони надали саме програму. Я вам сказав про це, що програма сама передбачає те, що вони перемикають її на Крим. Для того, щоб перемкнути, їм потрібно повністю загасити станцію і загасити весь південь України, тобто Херсонську і Запорізьку.
риску окупованої частини цих областей. Це саме прописано в цій програмі. Після того, як це гаситься, вони розпочинають знов запитувати ці області від підстанції в Джанткої, і потім поступово доходять до Каховської, і від Каховської запитують Запорізьку атомну станцію. І після цього Запорізьку вже станцію неможливо буде підключити до української енергосистеми, вона залишиться на той частоті енергосистеми на російській частоті. От це їх план, і це вони почали його реалізовувати. Але в той період, коли буде погашено повністю оці регіони, і коли буде вимкнута Запорізька атомна станція від енергосистеми, оце самий небезпечний режим для Запорізької атомної станції, тому що всі 20 дизель-генераторів, які знаходяться на Запорізькій станції, включаться. Якщо будуть якісь відмови цього обладнання, це вже буде загрожувати оцим плавлінням активної зони, там, куди подає той насос, який запитується з того дизель-генератора, який може відмовити. Що, дуже хочеться вірити, що цього не відбудеться, але очевидно, що від росіян можна очікувати всього на світі. Дякую вам дуже, що ви до нас приєдналися. Петро Котін, президент «Енергоатому», став учасником нашого марафону, який продовжується.